Коли за вікном хуртовина та мороз, і у вас немає змоги вийти з вашим малюком на вулицю, постає питання, як саме можна розважити вашого маленького бушкетника, не виходячи із дому. І саме про це в нашому сюжеті. У віці до 3 років для малюків найважливіше – це увага та любов батьків. І якщо поряд буде матуся чи татусь, то кількість іграшок в оточенні дитини неважлива. Будь-які розваги будуть цікавими та пізнавальними. Із дітками після року, коли вони вже активно рухаються, коли вони вже пересуваються самостійно і намагаються імітувати будь-які рухи та поведінку дорослих, можна грати вже у свої ігри. Можна пропонувати їм допомагати на кухні, умовно допомагати. Звичайно ж, ми не виховуємо ось таких помічників. Чи можемо давати щось спробувати, щось поламати, порізати або покришити, якщо ми робимо салат. Якщо мама прибирає, дитина буде теж тягнутися за ганчіркою, її брати і імітувати ті ж дії, що робить і мама. І це теж і гра, і розвиток. Для діточок у віці від народження до 3 років існують 2 типи іграшок. Це необхідні іграшки, які допомагають малюкам розвиватися, і іграшки, які їм подобаються. Про те, яка іграшка обов'язково повинна бути у користуванні маленьких бушкетників, ми запитали у педагогині сімейного центру Альони Євіч. Одна з найважливіших і улюблених іграшок всіх часів і народів – це пірамідка. Тому на прикладі пірамідки можна вивчати розміри, великий і маленький, можна вивчати кольори, можна збирати в будь-якому порядку, у якому скажете. 9-місячний Давід також обожнює не лише бабусиних в'язаних тваринок. Із розвиваючих іграшок пірамідку він вже в 9 місяців сам її розбирає. І ось вже як місяць любить возити машинки музичні. Важливу роль у розвитку малюка відіграє і кількість іграшок, які він може одночасно використовувати. Як правило, це повинно бути не більше 10 іграшок. Звісно, спочатку складно. У нас же стільки іграшок, які ризики виникають через велику кількість іграшок. Діти дивляться, у мене є все, але чим грати з цього, я не знаю. Занадто великий вибір. Тому 10 іграшок – це оптимальна кількість. Або можна взяти групу іграшок, наприклад, група м'яких іграшок, група кубиків і тому подібне. Тоді у дитини буде вибір, чим вона хоче пограти. У кожного маленького дослідника чи допитливої принцеси з'являються свої улюблені розваги та іграшки. Маленька чарівна Аліса у свої 1 рік та 3 місяці обожнює допомагати мамі на кухні. Та кожен вечір розпочинає з читання гарної та цікавої книжки. Із іграшок ми дуже-дуже-дуже любимо книжки. Ми взяли з собою наші улюблені. Це вірші Крилова і Потішки. Мама вже, в принципі, знає всі книжки на пам'ять. Ще дуже любимо вімільбухи та дерев'яні іграшки у вигляді пірамідок, сортерів і щось у такому дусі. Маленька Варвара також дуже допитлива і цікавиться яскравими та цікавими книжечками. Найулюбленіше – це, напевно, бізіборд, дерев'яні іграшки, і ми дуже любимо книжки. На сьогоднішній день ми вже дуже добре слухаємо казку «Колобок», «Рібка» і всі наші казки, які ми в дитинстві читали. Все дуже любить Варенька. І у нас щовечора ми спочатку читаємо книжечки, а потім вже лягаємо спати. Велику увагу потрібно приділяти іграшкам, створеним власноруч із вашим малюком. Такі іграшки розвивають фантазію дитини. Крім того, створюючи щось власноруч, ми передаємо свої емоції та вкладаємо душу у виріб, а малюки це відчувають. Дуже проста іграшка, яку може зробити мама із відповідних предметів або просто з коробки з-під взуття. Коли ми заклеюємо її повністю, залишаємо тільки один круглий отвір, у який влізе ручка малюка, і затиснути в кулачку невеликий предмет. Звісно, ми дивимося на безпеку цього предмета. Це може бути банально волоський горіх. І ось коли дитина покладе, погримить цими волоськими горіхами, спробує їх дістати ручкою. Це може зайняти вашого малюка і на 40 хвилин, і на годину. Тож не забувайте у ці зимові дні та вечори гратися з вашими дітками за будь-якої зручної нагоди. Обіймайтеся частіше, адже кращий розвиток для дитини – це коли мама обіймає її та передає всю свою любов та ніжність. Марина Матковська та Віктор Якушин для Суспільного мовника Дніпра.